був справді радісною подією для поріділого кола друзів. Вже не могли його привітати Джавахішвілі, Яшвілі, Табідзе, Міцішвілі та багато інших. Піднесенням Каїнової душі в Грузії назвав 1937 рік Абашидзе. Ця душа не пощадила багатьох з тих, хто вже був або міг бути чи стати в майбутньому окрасою рідної культури. Саме в такий час Бажан приїхав до Грузії. І хоча, мабуть, не обійшлося без Кахетинського, загроза передчасної могили зростала, певне, не від нього. Бажан уже зробив попередні висновки з багаторічних цькувань і вжив успішних контрзаходів. У 1937 році він пише поему «Безсмертя», присвячену пам'яті Кірова. Навіть найзапекліші ревнителі соцреалізму не могли не визнати цей твір як поворотний в творчості Бажана, як знак його звільнення з полону гамлетизму. На творчому вечорі Бажана в травні 1935 року Сенченко зазначав: «Майстер радянської поезії Бажан пройшов складний, покручений шлях, виступивши з революційним збірником «17 патруль», поет незабаром підпадає під вплив націоналістів. В творчості його виразно звучать нотки занепадництва. Поет не бачить партії, не бачить живих людей. Та Бажан талановитий поет, і партія, знаючи про це, оточує його увагою і теплом. Результати такого турботливого і чуйного ставлення не примушують довго на себе чекати. Поет бореться зі своїми колишніми помилками та ідеологічними зривами, з рафінованим буржуазним індивідуалізмом, властивим йому в минулому, бореться і поступово перемагає їх. Остання поема Бажана «Ніч перед боєм» змальовує світлий образ загиблого вождя Сергія Кірова на роботі його на Закавказі. Ця поема – свідчення того, що Бажан на вірному шляху. Не беруся стверджувати, що згадана поема була кроком уперед у порівнянні з Гофмановою «Ніччю». Однак у даному випадку йдеться не про їх художні якості, а про політичне значення, роль у вирішенні особистої долі автора. У цьому розумінні твір бив без промаху. Його помітили і оцінили саме в тому ключі, на який, певне, і розраховувалося. Як зазначено в енциклопедії «Українознавство», Бажан, котрий за свої попередні твори звинувачувався у відриві від совєтської дійсності, в абстрактності, ідеалізмі та націоналізмі, поемою «Безсмертя» увійшов до кола офіційно визнаних совєтських поетів. Так сталося, що ювілей Руставелі збігся з 20-річчям ВЧК ОДПУ НКВС. Країна прославляла каральний меч радянського правосуддя. До цього славослів'я вливалися й голоси письменників. Вони наче змагалися у складанні од на адресу тих, хто з легкої руки яких зникало, скніло в таборах, гинуло в підвалах в'язниць безліч людей. Ризький захоплювався віддати свій мозок, свої нерви, свою енергію, віддати до кінця, віддати всього себе священному ділу оборони революції від внутрішнього ворога. От суть того образу, що ми зовемо коротко чекіст. Бути чекістом – не професія, це подвиг. Слава славному НКВС! Корнійчук схиляв голову.
Ми глибоко вдячні робітникам НКВС Радянської України і бойовому наркому товаришеві Леплевському за те, що з наших лав вони залізною мітлою викинули підлих агентів фашизму, націоналістів, троцкістів, бухарінців, взяли їх в могутні єжові рукавиці. Разом зі своїми побратимами по Перу палко вітав ювіляра і бажан. Дух Фелікса, запалений двома невгасними світочами революції Леніним і Сталіним, живе в серцях воїнів НКВС, в серці найліпшого серед них, першого меченосця радянської землі, славетного сталінського наркома Миколи Єжова. Адже цей дух втілює в собі всі найкращі традиції, весь бойовий досвід того славного шляху, яким 20 років йшли, йдуть і йтимуть орлинозорі вартові революції. Що ж, як то кажуть, з пісні слова не викинеш. Це також було. Однак був і майстерно заалегоризований блискучий антикультівський вірш «Труна Тимура». Слова про залізного кульгу, що з рук безсмертного народу безсмертя не дістав своє, сьогодні сприймається як своєрідне пророцтво, враховуючи пройдений нашим суспільством шлях. Забігаючи наперед, зазначу, що небезпека принаймні тривалого заслання висіла над бажаном аж до 1939 року, поки несподівано для нього самого не з'явився указ Президії Верховної Ради Союзу РСР про нагородження письменників СРСР за видатні успіхи і досягнення в розвитку радянської художньої літератури. Серед нагороджених орденом Леніна значилося і його прізвище. Поет розповідав: «Можете уявити мою радість, бо нагородження орденом Леніна було не лише високою відзнакою, а й своєрідною охоронною грамотою від тисяч неприємностей. Пізніше, коли я став членом республіканського уряду, із надійних джерел довідався, що вписав мене до того списку сам Сталін. Він уважно стежив за відзначенням ювілею Роставелі і мав повну інформацію про всі переклади поеми. Отже, підтримка прийшла звідти, звідки очікував біду. До цього знаменного дня треба було дожити чесно, не покрививши душею ні перед суспільством, ні перед самим собою. Бажанові вдалося це зробити, хоча, як уже зазначалося, не без вимушених дипломатичних ходів. 9 січня 1937 року на запрошення президії спілки письменників Грузії Бажан спеціально приїздить до Тбілісі і читає своїм колегам вступ і декілька розділів витязів тигровій шкурі. Присутні на вечорі, серед яких і відомі роствелологи, не розуміють української мови, але її в мелодичному звучанні чітко вловлюють знайомий ритм, інтонації, відчувають вишуканість алітерації та рим. Про це вони щиро кажуть українському гостеві. Так Гамсахурдія заявив: «Я, звичайно, не дозволю собі детально оцінювати точність перекладу. Я вельми довіряю авторитету самого Бажана, його сумлінності, його великій славі, до того ж гідний щирої довіри дуже вдумливий і серйозний дослідник Соломон Йорданішвілі, котрий уважно стежить за цим ділом. Коли навіть припустити, що український переклад не є математично точним адекватом, навіть тоді передачу руставелівської форми треба вважати великим подвигом». Висновки ораторів ґрунтувалися на таких підставах.
перше, перекладач для руставелівського «Шаєрі», знайшов відповідний метр в українському віршуванні. Він зберігає римування всіх чотирьох рядків, тобто «катрену», на той час це вважалося принциповим досягненням, дотримується чергування ритмів, подібних до низького та високого «Шаєрі». Друге, з метою досягнення смислової точності перекладач переважно використовує метод транскрипції, тобто художній образ приносить без змін або замінює його адекватним, чітко витримує послідовність строф першотвору. Третє, прискоренням чи уповільненням оповіді, вживанням алітерації, анафори та інших композиційних засобів створює подібні до оригіналу інтонації. Йорданішвілі, беручи участь в обговоренні, висловив свої критерії оцінки перекладу. Він підкреслив, що оцінюючи його точність, необхідно піти на деякі поступки, та лише тоді, коли точність змісту офірується заради високої художності. Перекладач, на його думку, не може весь час користуватися одним лише, хоча й найвиразнішим способом транскрипції. Тут стають на заваді особливості рідної мови перекладача, відмінності техніки віршування. Тому, коли ми говоримо про лексичну точність, маємо пам'ятати, що вона особливо потрібна при тлумаченні строф філософського змісту. Тут уже неприпустимий найменший відступ, якщо це змінює або викривлює філософську думку. Прочитання главу з українського перекладу «Витязя в тигровій шкурі» у спілці письменників Грузії як про важливу культурну подію повідомила газета «Правда». Визначалося, що переклад справив сильне враження. Бажан строго зберігає ритм і розмір вірша Руставелі і добре передає його афоризми, резюмував кореспондент. З наближенням ювілею Руставелі зростали турботи і хвилювання Бажана. Він – ініціатор і організатор тематичних сторінок у республіканській пресі, присвячених грузинському поетові. Він також влаштовує руставелівську виставку «Тематичні вечори». Вже остаточно встановлено строк скликання розширеного пленуму правління спілки письменників СРСР. Пленум відбудеться в Тбілісі 24 грудня 1937 року. В ньому візьмуть участь літературні та громадські організації братніх республік СРСР. Учасники пленуму заслухають доповіді Інгорокви, Шота Руставелі і його поема, професора Джавахішвілі, інтелектуальна і матеріальна культура Грузії в епоху Руставелі, Тихонова Руставелі серед класиків світу, Гапріндашвілі Руставелі і сучасність, Павленка Руставелі і літератури народів СРСР. Пленум закінчить своє робоче засідання 29 грудня, а 30 грудня розпочнуться урочисті збори Тбіліської міськради за участю прибулих на пленум письменників України та грузинської урядової ювілейної комісії. Бажан прагне, аби руставелівські урочистості в Україні також пройшли гарно і всенародно. Тому він звертається до Симона. «Ой, Симоне, горенько тобі, ще одного листа пишу». Цей рядок написаний українською мовою. Старий Руставелі 750 років чекав цього часу. І не я тебе тривожу, а він. Україна хоче його знати, і ми не маємо права відмовити ні Україні, ні Руставелі. Руставелівські дні вимагатимуть нашої, а особливо вашої грузинської енергії.
адже ці дні повинні пройти по всьому Союзу добре. Для святкування Роставелівського ювілею при спілці письменників України було утворено комісію, до складу якої увійшли Тичина, Корнійчук, Білецький, Гофштейн, Ушаков, Усенко, Петро Панч, Малишко та інші. Душею комісії був, звичайно, Бажан. Завдяки його підтримці та допомозі бібліотека Академії наук Української РСР влаштувала виставку, присвячену Роставелі, що знайомила відвідувачів Інститут літератури Академії наук Української РСР випустив збірник про творчість Шота Роставелі. У Київському театрі опери та балету поставили оперу «Паліашвілі» «Даїсі», лібретто якої переклав Бажан. Усі республіканські газети відгукнулися на ювілей цілими тематичними шпальтами. Український радіокомітетом влаштовано великий урочистий концерт, присвячений Шота Роставелі, за участю провідних митців республіки. З'явилися і поезії українських авторів про Шота Роставелі. Рильський у вірші Шота Роставелі писав: «Там, де тіньові долини, де снігами вкриті скелі, скрізь, де квітне сад радянський, зеленяючи пустелі, в кожній хаті робітничій, хліборобовій оселі, скрізь, де серце людське б'ється, славте Месха Руставелі». У сонеті «Шота із Роставі» Терещенка читаємо: «Мов юний Таріел серед чужих країв, в боях він гартував своє чуття яскраве, і запал огневий його співучих слів хвилює всім серця, як полум'я заграви». Ще раніше, в 1936 році, був написаний вірш самого Бажана «Шлях до Тмогибі». Це поетичне відзеркалення його поїздки на південь Грузії у Месхетію, батьківщину Руставелі. Разом з Чіковані і ще кількома товаришами він їздив туди, щоб подихати повітрям поетового краю, поглянути хоча б на руїни тієї минулої слави і розкошів, в яких купалася Грузія доби Роставелі. Для цього багато важило вловити зв'язок часів, перекинути емоційний місточок у глибини історії, звідки долинав потужний неповторний голос – автора «Вепхіст Каосані». Величезним творчим імпульсом для продовження роботи над перекладом стали відвідини міста печери Вардзія, вироблено за наказом цариці Тамар на стрімкому березі Кури. Цілком імовірно, що тут бував Шота Роставелі, вгамовував спрагу з дивовижного джерела, рівень якого ніколи не знижується, скільки б води з нього не черпали. Напившися з цього джерела, Бажан ніби символічно ковтнув живлющого соку грузинської поезії. На шляху до Тмогві, старовинного міста-фортеці, Бажан шукав ту одвічну нитку, яка незримо намотується на котушку часоплину і веде генію в безсмерті. Ця нитка вела поета по налитій спекою ущелині, поки йому не примарилось. Мов шкура тигра в ржаво-бурій шерсті,
шолом гори вгорнувши у совій, рудіє місто на склястій персті, печальне в марній величі своїй. Потім поетові вважається, що на вечірньому небі сяйнув силует подорожнього. Він пізнав його. Це той єдиний, хто сягнув тут у безсмертя, незнаний месх на імені Руставелі. Невдовзі Бажан писав Чіковані: «Посилаю тобі і Маріці один віршик про нашу поїздку до Тмогві. Таємничі літери МЧ повинні промовляти про те, що вірш цей присвячений і моїй знайомій Маріці Чіковані, більш відомій під прізвищем Еліава. Гадаю, не без бажанівського впливу створив свій вірш Руставелі молодий Малишко. Його рядки звучать в унісон шляху до Тмогобі. Горійське небо мерхне уночі, гарба скрипить повз нерушимі скелі. В ній одіж, меч, ячмінні плескачі, і він один бездомний Руставелі. Бреде в пилюці стомлене осля, в далекий край незримий у тумані. Він откладає бепхістак саосані, печальним зором дивиться на шлях, а на шляху граніт і вітровій, а в горах месхи в тузі віковій. Для Бажана багато важили поїздки в руставелівські місця. Він наче дотикався душею до тієї атмосфери, в якій, можливо, народжувалися рядки величної поеми. Як зауважував сам поет, іменем Руставелі були освячені для нього Вардзійські печери, де він вдивлявся в очі Тамар, взяючи близни історії, в суворі діри століть. Блукаючи залами підземного міста 12 століття, він вчував старогрузинські наспіви, вірші і молитви, що долинали лункими коридорами із церкви, наче десь поблизу шелестів важкий одяг царів і святих, що зійшли з фресок. Бажан шукав схожість між місцевою природою і тими пейзажами, що змалював Руставелі, і завдяки власній уяві знаходив їх. Ось він з Симоном та вардійським сторожем, кульгавим інвалідом громадянської війни, ступає під склепіння віковічних гротів. Навколишній краєвид нагадує мандрівникові ту місцевість, де Автанділ уперше зустрівся з Таріелом. І справді, чи не околиці Варзії змальовано в цьому Катрені, що цитує Бажан? Підійшли вони надвечір до крутих, стрімких безкед, де були печери, в прірві ж річка поринала в лед, і стояв понад річкою незліченний очерет, і дерева височенні нахилялися вперед. І пізніше 1966 року, коли щойно вшанованих Руставелівською премією Бажана і Тихонова повіс на полюванні в ліси понад Іорі Абашидзе, українському поетові знову привиділися біля мисливського багаття, на якому шкварчало м'ясо дикого кабана, та сцена. Було так, як навечері Таріела і Автанділа в гірському гроті під час їхньої першої зустрічі. Бажан клопочеться, аби завчасно уклали угоди авторові підрядників і коментарів поеми Йорданішвілі, художниці Тамарі Абакелія, контролює набір у друкарні.
Всі його публічні виступи чи приватне листування того часу пройняті занепокоєнням про долю перекладу, який нарешті завершений, і лише через неритмічні дії поліграфістів може не встигнути вийти окремою книжкою. Він скажеться Гольцеву: «Тут я воюю з видавництвом, щоб у грудні була книжка. Обіцяють. Складна з друком кольорових ілюстрацій. Але кліше вже готові і є пробні відбитки. Сподіваюся таки, що книжка вийде вчасно». Благородний порив Бажана підтримує народний комісар освіти Республіки Затонський. Буквально перед від'їздом делегації до Тбілісі Бажан одержує плід самовідданої роботи, чудово виданий українською мовою том «Витязь в тигровій шкурі». Єдине, що могло засмучувати перекладача, це відсутність передмови і коментарів. На початку року він називав їх авторів Кікодзе та Йорданішвілі. На жаль, матеріали не були вчасно отримані з Тбілісі, хоча Бажан з цього приводу турбував Чиковані. «Якщо побачиш Геронтія Кікодзе, – писав Микола Платонович, – скажи йому, що я тривожусь за статтю. З такими темпами роботи мій переклад Руставелі може до ювілею не вийти, і винний буде в цьому Кікодзе. Це буде для мене великий удар, мною незаслужений». Те ж саме: «Перекажи і Соломону, і Йорданішвілі, не шле він коментарі. Нічого вже більше, ніж коментарів, я від нього не прошу». Тепер важко гадати, що саме перешкодило грузинським колегам, які весь час опікувались українським поетом, виконати його прохання. Та хіба мало перешкод могло виникнути в літераторів у недоброй пам'яті 37-му році? Перед виходом перекладу Бажан видрукував кілька статей, в яких вдумливо відтворював епоху, соціально-політичну атмосферу, літературно-мистецьке тло сучасної Руставелі Грузії. У них йшлося про культурні традиції давнього краю, про ті історичні передмови, що спричинили появу витязя в тигровій шкурі. Аргументи і висновки цілком відбивали рівень руставелологічної науки 30-х років і готували читача для сприйняття монументального твору, розуміння його складних ідейно-художніх та філософських основ. 17 листопада 1937 року відбулося урочисте засідання Спілки письменників України, Академії наук Української РСР та Управління у справах мистецтв Ради народних комісарів УРСР з нагоди 750-річчя з дня народження Шота Руставелі. Вступне слово виголосив Корнійчук. В уривки свого перекладу прочитав присутнім Бажан: «Рильський, Сосюра, Первомайський, Городський, Фефер, Гофштейн, Малишко, Ушаков, Терещенко прочитали вірші, присвячені Шота Руставелі. Без Руставелі в Грузію я не приїду», – обіцяв Бажан другові. Ця обіцянка була виконана. Ювілейний руставелівський пленум правління Спілки письменників СРСР, що розпочався у Тбілісі 24 грудня і тривав цілий тиждень, прийняв таке рішення: схвалити велику і відповідальну роботу перекладачів Бажана, Цагарелі і Ельснера, Петренка і Чичинадзе, Заболоцького, Самеда Вургуна, Мамеда Рагіма і Сулеймана Рустама, Геворка Асатура, Найрі Заряна і Гігама Сар'яна, які повністю переклали поему на українську, російську, азербайджанську, вірменську мови,
та працю Ярданішвілі, котрий здійснив повний підрядковий переклад. Про цей пленум Тичина розповідав. З особливою теплотою весь час була над всіма нами вгорі, як і між нами теж, і в нас самих у серцях дружба народів Радянського Союзу. Ця дружба звучала і в тих промовах з трибуни, і в тім гарячим прийомі, оплесках, якими зустрів пленум і російського письменника Серафимовича, і казахського народного співця Джамбула, і білоруського Янку Купалу, і вірменського Ісаакяна, і українських поетів, і татарських, і всіх інших представників наших республік і областей. Вихід бажанівського перекладу «Витязя в тигровій шкурі» став визначним явищем в усій українській літературі і знаменував цілий етап у житті самого перекладача. Нагородження орденом Леніна відвело від нього підготовлені уже удари відкритих чи прихованих опонентів. Він стає членом комуністичної партії, що ще дужче зміцнює його позиції в суспільстві. 28 лютого 1940 року літературна газета називає Бажана поряд з комуністами-новобранцями, які відтепер борються в лавах комуністичної партії за створення. Не суміли знайти в них фактів для наклепницьких звинувачень. Ці твори цілком відповідали ідеологічному курсу і теоретичним вимогам літератури нового типу. Поповнив бажаний свій перекладацький доробок. Слідом за Руставелі вийшли антологія поезії Радянської Грузії 1939, збірка віршів Симона Чиковані, вибране Акакія Церетелі 1940. Бажан не був одинаком у своєму прагненні зблизити наші літератури, збагатити їх кращими творами класиків і сучасників. Грузинські поети, вірні заповіту Шатару Ставелі, віддати серце серцю, розгорнули справжнє змагання за кращий переклад Шевченка. Започаткував його Симон Чиковані, переклавши Катерину 1936. До 125-річчя з дня народження великого Кобзаря з'являється одна за одною три грузинські інтерпретації поеми «Кавказ», виконані Міцішвілі, Лорд Кіпанідзе, Асатіані 1937. Надрідадзе, знайомить читачів з гайдамаками 1938. Окремими книжками виходять у 1937 і 1938 роках вірші та поеми Шевченка з редакцією Радіані та Чиковані вперше грузинською мовою видається Кобзар. Результат праці багатьох грузинських поетів. Бажан пише Симонові. «Читаю в газетах я, Симоне, про твою самовіддану роботу по проведенню ювілею Шевченка. Який ти молодець, з якою вдячністю говоримо ми тут про тебе». Березень 1939 року. Грузія і Україна своїми первокнигами «Витязем в тигровій шкурі» та «Кобзарем» наче обмінялися вірчими грамотами. Мистецькі контакти між республіками міцніли.
Цьому сприяла співдружність конкретних осіб. Так Бажан і Яновський друкують у пресі запрошення. Ми часто запрошували грузинських поетів. «Приїздіть, друже Симон, друже Георгій Леонідзе, до нас. У Києві каштани цвітуть, Дніпро наш золотий, а потім срібний. А рясна верба руки в воду опустила, поезія на степах росу п'є, трави толочить баским конем». Або інакше говорили: «Яка в нас цього року осінь полохлива, горить золотий чорноклен і репить лист, червона калина нахилила брость, а глоду того, а шипшини, а диких грушок. Дніпро суворий, металевий, осінню урочистість і трубний звук». А поети-друзі оповідали нам: «Спасибі, Амхангебо!» Амхангебо – товариші. «Коли сурмить у ріг гірський вітер, як любо одгукнутися голосу поета, привозьте вашу музу в гори, дихати повітрям височин, слухати мови орлів, куштувати гірського хліба. Цього року запрошуємо, приїздіть, грузинські друзі, і до наших гір. Давно Карпати були чужими, а вже навік стали радянські. Зустрілися Сван і Гуцул. Поети, оспівуємо дружбу. Поети – голос дружби». Наче відгукнувшись на цей голос, прибула до Києва для участі в жовтневих святах невелика делегація грузинських митців у складі письменників Мешашвілі, Лорд Кіпанідзе, акторів Вачнадзе, Васадзе, Чіковані та Леонідзе, на жаль, приїхати не змогли. Бажан був особливо радий приїзду на Товачнадзе. Зірки екрану, з якої звела його доля ще в кінці 20-х років. Як відомо, молодий Бажан захоплювався великим німим, навіть редагував журнал «Кіно». У фільмі, знятому за його сценарієм у 30-му році, Нато зіграла головну роль. Бажанові вдалося запросити популярну актрису в Умань, де проводилися зйомки. Вона жила там зі своїм малолітнім сином усе літо, поруч з батьківською хатою поета в будинку адвоката Костенка. У фільмі, сюжет якого згодом Бажан назвав шаблонним, йшлося про кохання єврейської дівчини і українського хлопця, яких намагаються розлучити похмурі звичаї віросповідань, та даремне. Ця творча співпраця переросла у дружбу, чому сприяв і чоловік Нато, видатний кінорежисер Шенгелая, колишній поет-футурист, котрий входив у коло найближчих друзів Чіковані. Бажан добре знав інших членів делегації: Лорд Кіпанідзе як перекладача творів Шевченка, Мешашвілі як автора сповнених громадського пафосу віршів, Васадзе як одного з провідних акторів театру Шатаруставелі. З ними усіма він неодноразово зустрічався у Тбілісі, тому вважав їх особистими гостями. 12 листопада гостей вітали на засіданні президії СРПУ. Відбувся живий обмін думками. Після того, як Бажан розповів про те, що зроблено і робиться в Україні для ознайомлення трудящих із скарбами грузинської літератури, спільно намітили перспективні плани подальшого розвитку двосторонніх взаємин. Йшлося, зокрема, про видання антології української поезії та новели, вибраного Франка грузинською мовою,
а також знайшла підтримку і пропозиція лорд Кіпанідзе створити разом з українськими літераторами збірник «Художній альманах», присвячений дружбі двох братніх народів. Були навіть затверджені редколегії майбутніх видань, та цим планом не судилося здійснитися у найближчі роки. Ніхто тоді ще не знав, що та остання грузинська делегація в мирному золотоверхому Києві. Щоправда, після цього Бажан побував у Тбілісі в лютому 1942 року з Тичиною і Корнійчуком. Він брав участь у заходах республіканського уряду у зв'язку з 20-річчям радянської Грузії. 3 березня Табідзе занотував у щоденнику: «Нам Тацмінду піднялися разом з українською делегацією. Українці поклали квіти на могилу Акакія, сфотографувалися. Бажан запрошує нас на Україну». «Було б добре, – звернувся він до Тичини, – аби Галактіон Васильович приїхав до нас. О, це було б дуже добре, приїздіть!» Та через декілька місяців столиці України вже бомбили фашистські літаки. З початком війни завершився один з найплідніших етапів українсько-грузинських літературних зв'язків, який був увінчений взаємними перекладами «Витязя в тигровій шкурі» та «Кобзаря», багатьох визначних творів давніх і сучасних авторів. Головними дієвими особами у зміцненні літературно-мистецьких взаємин між двома народами були Бажан і Чіковані, котрі разом зі своїми побратимами по перу Тичиною, Рильським, Малишком, Косариком, Гамсахурдія, Леонідзе, Табідзе, Яшвілі та іншими, незважаючи на трагічність епохи, моральний та фізичний терор, знаходили спадкоємний зв'язок між сьогоденням і минулим. Війна лише уповільнила, але не перервала обмін духовними цінностями між українськими та грузинськими літераторами, що підтвердив подальший розвиток їхніх гуманістичних традицій. Завдяки перекладацькій діяльності Бажана українська література, спираючись на вироблені століттями національні традиції, активно використовувала художній досвід грузинської класичної поезії, розширювала свої виражальні можливості. На жаль, цей процес загальмувала Друга світова війна. За її початком полковий комісар Бажан став редактором газети «За радянську Україну», і до листопадових днів 1943 року, коли столиця України була звільнена від фашистів, залишався військовим журналістом. У кінці 1943 року поета було призначено заступником голови Раднаркому республіки. Він зізнавався: «В мене в Раді народних комісарів справ було більше, ніж по горло, і лише під ранок я повертався додому заклопотаний і виснажений». І все ж, обіймаючи важливу державну посаду, Бажан слідом за Руставелі зробив надбанням своєї літератури і творчість Давида Гурамішвілі, адже його доля так міцно пов'язана з землею України. Сучасник Сковороди, він потрапив до Росії, а потім в Україну через лихоліття Грузії, яке з надзвичайною поетичною силою описав в одноіменній поемі. На другому з'їзді письменників України Корнійчук досить різко критикував Бажана за нічим не виправдану велику творчу паузу. Насправді ж ця пауза була наповнена працею над перекладом «Давитіані». Та для такої солідної роботи, як переклад усієї збірки,
Часу не вистачало, і ось 18 жовтня 1949 року поет повідомляє Маріці та Симону Чіковані: «Передовсім поздоровте мене, збулося те, про що я і Ніна мріяли, чого я так добивався. Віднині я знову можу писати, можу займатися літературою. На моє прохання, завдяки Хрущову, котрому я до кінця життя буду вдячний, мене звільнили від обов'язків заступника голови». Для Бажана звільнення від чиновницької посади мало справді принципове значення. З браком часу для творчості щися так можна було змиритися, але з тим, що до чого його посада змушувала і до чого інколи штовхала, змиритися він уже не міг. Чого варта була хоча б його стаття проти націоналістичних перекручень в сучасній науці про історію України, написана либонь за вказівкою мудрого вождя і друга українського народу Лазаря Кагановича, де довелося добряче кривити душею і піддати незаслуженій критиці побратимів по перу Рильського, Яновського, Сенченка, не кажучи вже про активного учасника шпигунської організації СВУ, яка діяла за завданням німецького імперіалізму, Грушевського. Поряд йшли Куліш, Єфремов, Хвильовий. Бажанові випало діяти проти власного сумління під прапором боротьби за чистоту марксистсько-ленінського світогляду, полум'яного ствердження високих принципів партійності нашої науки, філософії, літератури і мистецтва зі шпальт головної газети республіки, розгромити кращих представників української інтелігенції, до яких належав і сам. Бажанова стаття проти націоналістичних перекручень виявляється трохи запізнілим відгомоном недоброї пам'яті постанови про журнали «Звізда» і «Ленінград», слідом за Ахматовою, Зощенком, Шостаковичем, гроза мала прогриміти і над головами периферійних зухвальців. Так вона судилася за законами доби, та шкода, що роль громовержця відвели саме Бажанові. Під жорстокі Бажан писав: «Виразними спробами відродити давно партію викриті й розгромлені отруйні націоналістичні концепції є і літературні, і історичні опуси Рильського, і в формі поетичних творів, і в формі доповідей чи статей на історичні теми. Рильський викладає націоналістичні концепції, викладає їх послідовно і систематично». Політичною короткозорістю, якщо не гіршим, треба пояснити те беззастережне вихваляння творчості Рильського, те безпідставне роздмухування його політичного авторитету, яке пропускалося в нашій критиці. Рильський дав низку поетичних творів, але глибинна лінія його творчості, і це яскраво ствердили його останні писання, припадає до джерел чужих радянських свідомості, чужих радянській літературі, до джерел, в яких націоналістичний мул і каламуть буржуазного естетизму перемішалося брудним струмком. Юрій Яновський, в минулому автор таких націоналістичних творів, як «Чотири шаблі» та інші,
зараз формальною темою свого роману «Жива вода» взяв нашу післявоєнну колгоспну дійсність, але по суті спотворив її, викрив образи радянських людей, дав цілу проповідь примату біологічного над соціальним у людини, реакційну концепцію, характерну для хвильовізму. Яновський не хоче бачити передових людей нашого суспільства, не хоче бачити перетворюючої сили більшовицької ідеології, вигадуючи натомість патологічні персонажі і епізоди, штучні, надумані, антихудожні, завданням яких є дати спотворений, викривлений образ нашої дійсності, хоч часом назовні і прикритий цілковито барабанною фразою. По суті, по глибинній лінії своїй, цей його твір спрямований проти нашої дійсності, проти всієї краси і величі морального обличчя і історичних подвигів, найкращих подвигів людства, перших на землі будівників комунізму, наших радянських людей. Нищівній критиці піддав Бажан і праці українських вчених, зокрема підготовлені в Інституті історії України Академії наук УРСР, короткий курс історії України, вийшов 1941 року з редакцією Білоусова, Гуслистого, Петровського, Супруненка та Ястребова, нарис історії України з редакцією Гуслистого, Славіна, Ястребова, Уфа, 1942 рік, та перший том історії України, вийшов 1943 року з редакцією Петровського. Усі ці видання були названі спробами відродити буржуазно-націоналістичні погляди на питання історії України в тій чи іншій мірі. Прикладів упередженості, однобокості, тенденційності у статті багато. Та немає необхідності цитувати далі з двох причин. По-перше, і наведені уривки свідчать про спрямування бажанівських міркувань. По-друге, це все-таки в його біографії окремий випадок, хоч і досить горизвісний. Однак він зовсім не перекреслив його видатних заслуг перед рідною культурою. І ще, на щастя, внаслідок цього виступу ніхто з критикованих не потрапив за грати, хоча така небезпека існувала. Масштаби і характер кампанії, розгорнутої проти діячів літератури, мистецтва, науки, не задовольнили Кагановича. І невдовзі за його ініціативою розпочалася підготовка пленуму ЦК КПБУ з порядком денним, боротьба проти націоналізму як головної небезпеки в КПБУ. Цей пленум, наслідки якого неважко уявити, не відбувся. Наприкінці грудня 1947 року Каганович повернувся до Москви, першим секретарем ЦК КПБУ знову став Хрущов. Як Бажана мучила все життя, та непристойна історія читач міг зрозуміти з есе про Янковського, майстер залізної троянди. «Жива вода, – писав він, – стала для Юри водою гіркою, а то й найгіркішою, хоч витекла вона з чистого джерела його чулої і вразливої душі. Мені нелегко про це писати, – але і я тоді виступив так, як не повинен був виступати. Не зітер і не зітру цього зі своєї пам'яті, не скину цього тягаря». Відтоді, як Бажан залишив раднарком, йому більше не доводилося поступатися своїми власними переконаннями, і перше, що він поклав зробити після перепочинку в Криму,
Це фундаментально взятися за переклад творів Давида Гурамішвілі. Втішений високою оцінкою перекладу «Витязя в тигровій шкурі» не лише в Україні, а й в Грузії, і в усьому Радянському Союзі, Бажан зауважував: «Я знав і знаю, що оцінка мого перекладу з боку грузинських друзів звисока. Я був і є зобов'язаний їм за ту підтримку і схвалення, яке від них щедрих і доброзичливих почув. Пізніше я дізнався, що завдяки своєму труду здобув не тільки похвалу, і значно більше. Свій борг мій бодай частково сплатити тільки подальшою працею. Я вирішив узятися за переклад твору другого великого поета Грузії Давида Гурамішвілі. В його житті, діяльності, поезії винятково виразно втілилася ідея дружби народів, про що прекрасно сказав у своїй пісні про Давида Гурамішвілі Симон Чиковані. Я хотів зробити українському читачеві цю своєрідну, неповторну в усій світовій літературі постать людини і поета ближчою, відомішою, зрозумілішою. Тут, як і у випадку з Руставелі, виникає запитання: наскільки сам Бажан знав і розумів поезії Давида Гурамішвілі, коли брався за переклад? Взагалі, що було відомо про Гурамішвілі на той час? Щоб відповісти на це, доведеться почати з біографії поета, яка простежується в його творчості. Біографічні моменти органічно плилися в художню тканину всієї поезії Гурамішвілі, наче про нього писав Руставелі. «Чому суть твоя освіте? Чом ти крутиш нас юрбою? Хто тобі довірився, плаче, як це сталося зі мною? Ти людей ведеш і губиш їх мінливістю лихою. Та не кида Бог людини, що покинута тобою». Не покинув Бог Гурамішвілі, хоча відведені йому 87 років наповнив такими трагічними подіями, таким горем і лихоліттям, що вистачило б не одній людині. Дитинство майбутнього поета збіглося чи не з найпохмурішим в історії Грузії періодом. Втративши внаслідок нескінченних війн централізоване управління, країна розпалася на кілька ворогуючих царств і князівств. Скориставшись міжусобицями феодалів, ірани Туреччини рушили на Грузію. Картліський цар Вахтанг VI уклав військовий союз з Петром I. Той мав намір виступити проти персів разом з грузинами, та похід не відбувся. Перси затялися помститись Вахтангу за російську орієнтацію. Цар, безсилий дати відсіч загарбникам улітку 1724 року, залишає країну і в супроводі своїх прихильників вирушає до Москви. Незгодами, безладдям скористалися гірські племена Кавказу. Горці грабували грузинські селища, забирали худобу, викрадали дівчат і юнаків, вимагаючи потім великий викуп. Жертвою розбійників-дагестанців став і 22-річний Давид Гурамішвілі. Стояло літо 1727 року. Юнак, що переховувався у своїх родичів у селі Ламіскана, під час жнив був у полі. Прихиливши шаблю і рушницю до дуба, він припав до джерела, щоб освіжити лице водою. Вже обважнілий літами Давид пригадає: «Тут вони мене й схопили, потягли у путах далі, через 100 узгір пробравшись, зупинились на привалі.
Я потоки сліз гарячих лив у розпачі й печалі, а вони впихали в мене сало й юшечку хінкалі. Із ув'язнення він неодноразово пробував тікати, поки нарешті не втік. На 12-ту добу поневірянь Давид набрів на станцію, де один кубанський юнак доглянув змученого втікача. Залікувавши рани і відновивши сили, Давид продовжив свій шлях до Москви, куди він дістався 1729 року. З перших днів перебування в Москві проявився літературний хист у Гарамішвілі. Грузини, які мешкали в російській столиці, віддали йому пальму першості на традиційних літературних змаганнях. Тут, далеко від рідного краю, продовжували служити грузинській культурі історики-географ Вахушті Багратіоні, поети Мамука Бараташвілі, Тома Бараташвілі, Дмитро Саакадзе, Шіо Джахвакішвілі. Серед емігрантів були і брат Давида Христофор та дядько Мераб. 28 березня 1738 року, після смерті царя Вахтанга, 33-річний Давид Гурамішвілі прийняв російське підданство і був зарахований у грузинський гусарський полк. Для постійного проживання йому виділили маєток у Миргороді і в селі Зубівка під Миргородом. Гурамішвілі брав участь у багатьох боях. 1739 року в Бесарабії, 1742 у Фінляндії, 1758 року тяжко поранений потрапив у полон до прусаків. Наступного року, після обміну військовополоненими, Гурамішвілі повертається в Росію. Медична комісія визнала стан його здоров'я важким і звільнила від військової служби у 52 роки. Після 22 літ служби в армії відставний поручик їде в Україну і береться за відбудову занедбаного господарства, віддається улюбленій справі – поезії. Під українським небом у затишній миргородській оселі народжувалися сумні і веселі, мудрі і дотепні рядки безсмертної книжки Давітіані. Там же, як зазначить Микола Бажан у вірші «Сходження на Зедазені», грузинська мова і в хаті над хоролом пролинула тужливим кличем серця, коли Давид старечим тілом кволим на ложі предсмертному простерся. Та де ж стражденне те тіло знайшло останній свій прихисток і спокій? Протягом тривалого часу це лишалося нерозгаданою таємницею. Ще 1837 року академік Марі Броссе повідомляв про свої пошуки могили автора Давітіані. Ілля Чевчавадзе, Акакі Церетеля, Сопром Мгалолібешвілі також марно намагалися знайти хоча б якісь сліди обожнюваного предка. Тичина зумисне перечитував хрестоматію паруської воєнної історії, спеціально цікавився книжкою Осипова «Руські війська в Восточній Прусії в сімилітній війні». Ще тоді, коли архів поета зберігався на його квартирі, я звернув увагу на одну нотатку, в якій мовилося:
читаючи записки Андрія Болотова, намагаюся вгадати, саме десь тут бився проти прусаків і проти Фрідріха ІІ Давид Гормішвілі. 1929 року Павло Тичина разом з Петром Панчем відвідав Миргород та отримати додаткові відомості про грузинського поета не вдалося. Певно, про спроби Тичини розшукати могилу Давида Гурамішвілі довідався Гамсахурдія. В архіві українського поета зберігаються два його листи, датовані 1930 роком. У листі від 14 липня Гамсахурдія пише: «Майбутній мій приїзд до Харкова має такі наміри. Перше – особисто познайомитися з вами, з товаришем Яловим. Друге – при наявності умов залишитися хоча б на 2 місяці і розпочати вивчення української мови. Третє – поїхати в Миргород і відшукати могилу нашого відомого поета Давида Гурамішвілі і накидати ескіз книги «На Україні слідами Гурамішвілі. Він мій духовний прадід, я зобов'язаний це зробити». Грузинський письменник наголошує: «В першу спробу я вкладу ту любов, яку я давно виношую до вашого народу і культури. Тому я вирішив написати до вас, хоча я особисто вас не знаю, але для нас, поетів, існує відоме інтернаціональне братерство». Почуття саме того інтернаціонального братерства привело Гамсахурдія в Україну. Приїжджаючи горами Дагестану, він розмірковував про долю Гурамішвілі, типового енциклопедиста і універсальної людини. На його думку, Гурамішвілі так само з неба впав у грузинську дійсність, як говорять в Німеччині про Гьоте. Він не був нічиїм учнем, ні в кого не вчився достатньо, якийсь грузинський дяк, мабуть, навчив його грамоти, а потім він сам протоптав шлях у глибини свого століття і проявив у цьому таку ж мужність і наполегливість, як і при подоланні пішки шляху від Дагестану до Москви. Гамсахурдія вважає Давида містиком, але настроєним антиклерикально, містиком, який сумнівається. Поет місцями печальний, але його журба не скидається нічим на нічний погляд Кіркегора, Нова Ліса, навіть Шопенгауера. Сум Гурамішвілі, як тьмавий ранок, що увірвався в грузинські ландшафти, гойдається, виблискуючи на крилах легких і прозорих туманів. Гамсахурдія, напевне, міг поділитися цими та іншими думками про поезію Гурамішвілі і своїми новими українськими друзями. Ви, як і українська культура, будете в моїй особі мати вірного друга і сподвижника. Ми всі ланки одного містичного ланцюга, о велика містерія в поезії, як далеко діє людське слово і скільки сили воно має. Так висловлювався Гамсахурдія в іншому листі до Тичини, і саме йому судилося стати ініціатором і каталізатором нової хвилі грузинсько-українських літературних відносин. Тичина став його однодумцем і гідним партнером. Можна припустити, що після особистого знайомства з грузинським романістом Павло Григорович ще ретельніше почав вивчати постать Гурамішвілі. Це він перше висловив несподівану, але привабливу думку про ймовірну зустріч Давида із Сковороди, торкнувшись цієї теми в кінці «Феодалу» – уривку симфонії Сковорода, видрукованого в літературній газеті 7 листопада 1933 року. Там знаходимо такі рядки: «Так ви Давид Гурамішвілі? Чудесно! Це ж Грицько Сковорода!
громадянин всього світу, старчик. Знайомтесь, ха, поет грузинський князь, повкриджених заступник, ще й поміщик, і мандрівний селянський наш філософ. Поет Тельнюк, відомий дослідник творчості Тичини, розповідав, що в теці Тичини Сковорода і Гормішвілі поряд з цікавими виписками з творів українського та грузинського поетів є аркушик, на якому написано «І ми на превеликий сором дуже мало приділяємо уваги такому великому синові нашої рідної землі прекрасної. Ще не розроблено як слід питання про вплив Сковороди на Давида Гормішвілі». Забігаючи вперед, зазначу, що Тичину цікавив і зворотній процес – вплив Гормішвілі на Сковороду. 20 грудня 1937 року по дорозі в Грузію він пише вірш «Давид Гормішвілі читає Григорію Сковороді. Витязя в тигровій шкурі». Перша назва – «Давид Гормішвілі і Сковорода», які зустріли палкими оплесками на Роставелівському пленумі спілки письменників СРСР у Тбілісі. Тут у поетичній формі Тичина втілив думку, яку він виголосив на тому ж пленумі. Про Руставелі в 18 столітті могли вже знати ті українські письменники й діячі, які були знайомі з Гормішвілі. А про те, що вони були знайомі з ним, свідчить той факт, що Давид Гормішвілі переклав пісні українські на грузинську мову. Перлами руставелівськими хотів за ці пісні віддячити в Україні Давид Гормішвілі. Грузинський поет у вірші Тичини постає веселим життєлюбом, за першим твором життя упругим, котрий пропонує Сковороді познайомити з дівчиною. Неважко здогадатися, що це красуня зі знаменитого вірша «Зубівка», який Павло Григорович переклав 1933 року, започаткувавши освоєння творчості Гормішвілі українською мовою. Цей переклад ми розглянемо в третьому розділі. Оскільки на той час рядків «Давітіані» ще не торкнулося перо перекладача і змісту цієї книжки навряд чи міг знати Тичина, то можна гадати, що трактування його образу як борця і шукача в людині Криці відгомін думки Гамсахурдія, котрий цілком справедливо стверджував, Гормішвілі по самій натурі своїй протестант, бутівник, вічно невдоволений, заклопотаний постійною боротьбою зі своєю чорною долею. Так чи інакше, але без сумніву одне. Тичина перший підняв в Україні ім'я Давида Гормішвілі і неодноразово повертався до нього у своїх статтях та виступах. 1935 року він писав: «Я дослідив матеріали і вже працюю над поемою про грузинського поета 18-го століття Давида Гормішвілі». А трохи згодом продовжуватиму цикл віршів про Давида Гормішвілі. Створити задуманий цикл Тичині не вдалося, але він залишився авторитетом з питань життя і творчості Гормішвілі. 1939 року депутат Миргородської міської ради Григорій Рогозовський повідомляв редакцію літературної газети, що один місцевий аматор-антиквар виявив якийсь портрет, виконаний олівцем. Він просив ознайомитися з ним зацікавлених осіб, аби встановити, чи є знахідка справді портретом великого грузинського поета. Редакція передала цього листа Тичині. Він, напевно, і вивчав разом з експертами цей портрет. Та, на жаль,
припущення не справдилось. Хоча Тичина сам висунув ідею можливого знайомства Гурамішвілі із Сковороди, він дуже обережно ставився до цієї гіпотези, адже нема фактичних підтверджень. Якось Новицький видрукував у пресі статтю «З берегів Арагві», в якій писав, часто повертаючись з подорожування по селах і містах України, в гості до Гурамішвілі приходив Сковорода. Далі автор переповідає вигадані історії. Тичина вирізав цю статтю і на полях червоним олівцем зробив зауваження. А де докази? Саме до виявлення доказів, передовсім місця поховання та біографічних свідчень, заохотив Тичина молодого літературознавця Косарика. Бажан, поглинутий працею над перекладом «Витязя в тигровій шкурі», фізично не міг тоді братися з Гурамішвілі, але від імені Роставелівського ювілейного комітету СРПУ гаряче підтримав ідею Тичини. Пізніше він скаже, по-справжньому відкрив для українського читача значення і велич Давида Павло Тичина. На Роставелівському пленумі спілки письменників СРСР у Тбілісі Бажан заявив, «Ми знаємо ім'я і другого поета Грузії Гурамішвілі, що жив і вмер на українській землі. Українські радянські письменники почали шукати матеріали про життя Гурамішвілі на Україні. Ми вже маємо перші плоди цих шукань». Бажан мав на увазі успіх Косарика. Після клопіткої праці в Полтавському державному архіві йому пощастило знайти три ревізькі сказки, тодішні переписні листи, що реєстрували населення, з яких стало відомо, що Гурамішвілі постійно проживав у Миргороді, і батька його звали Георгієм, що мав поет-дружину Тетяну Васильівну. Натхнений удачею, Косарик продовжив свій слідопитський рейд в архіві міста Лубни. На сторінках одного з томів пожовклих книг Успенської Соборської церкви Миргорода він прочитав, що Гурамішвілі помер 1 серпня за новим стилем 1792 року. Перечитавши записи ще за 2 роки, він знайшов реєстрацію смерті його дружини Тетяни Васильівни. Сумніву не було. Грузинського поета поховано на Успенському кладовищі. Косарик свідчить. Уперше могилу мені показав 64-річний Борис Хомич Гавриш, кладовищенський сторож, в липні 1940 року. Потім в серпні 1946 року її підтвердив. Маляр та 12 жителів Миргорода. До 1937 року на могилі була чавунна плита з написом «Князь Давид Гурамов». Але ніхто тоді ще з жителів Миргорода не знав значення цього напису. 16.02.1948 року на підставі документів і свідчень громадян Миргорода комісія СРПУ та Миргородської міськради актом ствердили місце поховання. Для Грузії це стало визначною подією. Косарика запросили до Тбілісі, аби з перших вуст довідатись про всі подробиці довготривалих і самовідданих пошуків. Незабаром, в кінці липня 1948 року, на могилі Гурамішвілі побувала перша грузинська делегація у складі письменників Дадіані Асатіані та професора Барамідзе. 30 липня з цієї нагоди на Миргородському кладовищі відбувся багатолюдний мітинг.
Дадіані став навколішки і висипав на могилу жменьку грузинської землі, привезеної з Тбілісі. Він мовив: «Уперше за 150 літ Грузія звертається до тебе, як до свого сина, рідним словом Давиде». Давид і Леся померли не в одне століття, але в один день, 1 серпня. Вони були дітьми братів народів, великі поети здійснювали одну мету. 7 серпня наступного року до Миргорода прибули інші грузинські літератори: Шаншіашвілі, Каладзе, Мревлішвілі, Жгенті, знову ж Барамідзе, а також автори надгробного пам'ятника Гурмішвілі, архітектори Чедія і Джанаше, скульптор Ражба. Спілку письменників Союзу РСР представляв головний редактор альманаху «Дружба народів» Гольцев. Делегацію діячів української культури, до якої входили Тичина, Косарик, Скляренко, Панч, Штогаренко та інші, очолив Бажан. Він повідомив, що постанова Ради міністрів України та ЦК КПБ України про увічнення пам'яті класика літератури братньої Грузії втілюється в життя. Одна з вулиць Миргорода названа ім'ям Гурамішвілі. Його ім'я присвоєно Миргородській семирічній школі номер 2. Представницький загін митців радо зустрічали в селі Зубівка. Тут біля школи відбувся мітинг, присвячений встановленню меморіальної дошки. На ній напис: «На цьому місці стояв будинок, в якому жив 1738-1758 років класик грузинської поезії Давид Гурамішвілі». Пізніше свято перемістилося на старе кладовище Миргорода. Мешканці міста, а також сіл Зубівки, Великих Сорочинець, Хомуця, Почапців, понад 20 тисяч чоловік, стали учасниками хвилюючого мітингу, на якому лунали вірші та виступи грузинських, українських, російських поетів. Каладзе продекламував уривок з Давітіані, переклад якого одразу ж прочитав на пам'ять Бажан. Це було перше публічне читання ним Давидових строф українською мовою. Літературно-мистецьке свято, розпочате на Полтавщині, продовжилося 9 серпня в Києві в Зеленому театрі, розташованому на схилах Дніпра. З віршем Леонідзе, присвяченим Гурамішвілі, присутніх ознайомив Павло Тичина. «На Україні картлі ти знайшов, а рагва теж і в Миргороді грає. Ти сади садив, то до людей любов, і з серця твого корінь проростає. У Сагурама всі сади цвітуть, і в Зубівці тремтять весняні далі. Тобі від двох країв безсмертна путь, не знать тобі, не знать тобі печалі. Це ж від обох країв тобі добра, твоєму серцю і порада, і сила. Твоє ім'я усім несе Дніпро, бо це йому Арагва доручила». Леонідзе написав цей вірш з нагоди віднайдення могили Гурамішвілі. У цьому вечорі брали участь і читали власні твори та переклади Шаншіашвілі,
Каладзе, Рильський, Сосюра. З віршем Сосюри «Пам'ять Давида Гурамішвілі» читачі радянської України ознайомилися тоді ж, 9 серпня. На святі головував і знову читав свої вірші Бажан. Український поет писав Чіковані: «Симоне, я тобі казав, що коли в мене вийде все гаразд, то я приїду в Грузію, аби перевірити підрядників Гурамішвілі, намітити, що треба перекласти і чого перекласти не треба. Тобто попрацювати разом з Барамідзе, Йорданішвілі та Нідірадзе». Далі Бажан цікавився, чи зможе Симон організувати йому кімнату десь під Тбілісі, щоб розпочати там роботу над перекладом. Як друг виконав його прохання, поет з надзвичайним трепетом і внутрішнім теплом повідав у вірші перекладачі Гурамішвілі. Перед очима постає романтична оселя між ущелин і розколин, куди щоранку до українського пілігрима навідується юний олень, і з його долонь рожевим язиком лиже дріботку солі, купочку зернин. А цей провісник світанку звеселяє глуху і затишну домівку поета, приносить сюди пахощі трав і тендітний промінець від вічного месхетинського сяєва. Починається дивне перевтілення в Міндію у провісника з поеми Важапшавели «Змієїд», котрий розумів мову рослин, птахів, звірів. На тлі казкової грузинської природи поет розгортає древню книгу і, вдивляючись жадібно, гарячково у плини плач Давидового сну, починає чаклувати над його рядками. Триває нелегке, болісне, але захоплююче осягнення суті, ладнаються ривами катрени, і вони, народжені на березі тихого хоролу, віддзвонюють відлунням грузинської душі, що навік зріднилася з Україною. І коли наснага вичерпується, а митця охоплює сум і сумнів, приїздить друг і порадник, котрий ніби відчув, що його чекають. Здаля приїхав друг, я ждав його поради. Моє чекання він відчув крізь далеч сам. Ні пасма гір, ні мла, ні відстань не завади його і в сліпоті прозірливим очам. Звісно, цей друг – Чіковані. Самотність Бажана – це скоріше поетична гіпербола, скоріше усамітнення, бо жив він восени 1949 року у Квіштецькому будинку творчості грузинських письменників, розташованому неподалік від Сухумі, в мальовничій Боржомській ущелині. Свідок бажанівської праці над перекладом Давитіані грузинський поет Гомеашвілі згадує: «Над Квішехті висіла ніч, темна ніч осяяна лише великими зірками, прибитими до неба. В кімнаті блимав каганець, світильник тих літ. І Микола Бажан до світанку всю ніч просиджував над строфами Давитіані, свого земляка, сина нашої Грузії Давида Гурамішвілі. Танцювали на стіні скісні відблиски каганця, і віднілось в них полум'я пожеж, і входила до кімнати сама історія. Так зазвучав українською мовою, мовою своєї другої батьківщини Давид Гурамішвілі». Те, що Бажан перекладав поезію Гурамішвілі у Квіншехті, засвідчує академік Барамідзе, один з основних консультантів Бажана з питань творчості Гурамішвілі.
25 квітня 1950 року Важан інформує Чіковані про хід роботи над перекладом «Хочу, щоб книжка вийшла до 1 серпня. Тепер можу працювати, а як складеться життя в травні, не знаю. Можуть відірвати від роботи, і тоді всі мої плани щодо Гурамішвілі луснуть». Поглинутий лише турботами про Гурамішвілі, він не може думати про свої вірші. Поет, занепокоєний затримкою нових порцій підрядників, і просить, щоб їх швидше надіслали. У травні йому не вдалося попрацювати так, як мріялося, і вихід книжки, призначені ним самим строки, став нереальним. Однак наполегливість брала гору, відступати було нікуди, і він у червні їде до Тбілісі. Тут перервемо розповідь і надамо слово Барамідзе, котрий у листі до мене пише. З Миколою Бажаном я познайомився в грудні 1937 року в дні святкування ювілею Руставелі. Тоді ж він подарував мені свій переклад, правда, без автографа. У великій метушні часу для цього просто не було. Через 11 років, вже після віднайдення могили Гурамішвілі, а точніше 11 листопада 1948 року, він гостював у мене вдома і залишив напис на власному витязі тигровій шкурі. До цього перекладу я не мав майже ніякого відношення, хоча поезією Руставелі займаюся усе життя. Мені довелося побувати у Миргороді в 1948 та 1949 роках, коли відбувалися гурамішвілінські урочистості. Незважаючи на зайнятість, був заступником голови роднаркому, він знаходив час приділити увагу грузинській делегації, зігріти теплом свого серця. 9 серпня 1949 року, після відкриття пам'ятника на могилі Гурамішвілі, президія Спілки письменників України під головуванням Бажана заслухала інформацію про грузинсько-українські культурні зв'язки. Йшлося про спорудження пам'ятника Давидові в Миргороді і популяризацію творів грузинського письменника українською мовою. Було вирішено прискорити видання українського перекладу «Давитіані», який брав на себе Бажан. За цю справу він взявся з захопленням. Користувався російським підрядником, підготовленим поетом Надірадзе. Для перевірки майже завершеного перекладу і остаточного редагування Бажан улітку 1950 року приїхав до Тбілісі. 2 тижні гостював у мене на дачі в Кікенті. Зранку до вечора ми сиділи над рукописом перекладу і звіряли його з оригіналом. Підрядник Надірадзе в цілому був непоганий, та в ньому виявилася низка неточностей і навіть текстових помилок. Бажан одразу ж їх виправляв з моєю допомогою і виправлені рядки виразно читав у голос. Я дослухався до музичного звучання вірша, а потім Бажан робив мені зворотній переклад російською. Так був підготовлений і відредагований український «Давитіані». У моєму архіві зберігається фото. Бажан у кікеті під великим дубом на подвір'ї дачі серед членів моєї родини. Микола Платонович попросив мене написати вступну статтю до збірки, що я її з задоволенням і зробив. Незважаючи на моє категоричне заперечення, я значусь як редактор першого видання бажанівського перекладу «Давитіані». 29 січня 1951 року Микола Платонович писав мені
безумовно перебільшуючи мою роль. Я вислав вам перший примірник українського перекладу Гурамішвілі. Днями видавництво надійшло вам, дорогий Олександре Георгійовичу, належні авторські примірники, а це прийміть як вияв тієї глибокої вдячності. Вам, яку навіть важко передати словами, без вашої чуйної, любовної, уважної допомоги, я, звичайно, не зміг би виконати цю роботу. Знаю її недоліки, її слабкість, але повинен зізнатися, не можу приховати перед вами своєї радості, що мій переклад нарешті з'явився на світ і піде до читача. До речі, щодо терміну підготовки та видання цього перекладу, Микола Платонович мимоволі припустився помилки. У статті «Він говорив з горами» автор розповідає. Симон і професор, нині вже академік Академії наук Грузинської РСР, Олександр Барамідзе, щедро віддавали свій час і енергію, щоб якнайдбайливіше наближалась дата 200-річчя від дня народження великого поета. Я вирішив перекласти вибрані твори Давидові. Симон потурбувався, щоб восени 1952 року я зміг оселитися в Грузії на довгий час, цілком віддавшись праці над перекладом поем Давида. В самотній хатині сторожа над берегом Кури, в Боржомській ущелині, за західними схилами Месхетського гірського хребта, Симон мені знайшов тихий і гостинний притулок. Отже, виходить, що Давитіані Бажан переклав восени 1952 року, коли наближалося 200-ліття з дня народження Гурамішвілі. Мого доброго друга тут вийшов невеликий ляпсус. По-перше, це було значно раніше. По-друге, наближалося не 200, а 250-річчя з дня народження Гурамішвілі. Я тримаю в руці перше українське видання Давитіані з теплим дарчим написом перекладача, під яким дата 30 січня 1951 року. На титульній сторінці рік видання 1950. У вихідних даних друкарні зазначено, що рукопис здано до видавництва 5 липня 1950 року. Саме тоді з другим примірником він і приїхав до мене в Тбілісі з надією, що встигне ще внести необхідні виправлення у верстку. Так воно і сталося, завершує розповідь Барамідзе. Я поцікавився листами Миколи Платоновича до академіка Барамідзе і знайшов, на мій погляд, важливу інформацію про те, як посувалася робота над перекладом Давитіані. Ось, зокрема, в листі від 12 травня 1950 року він повідомляє, що буквально дні і ночі сидить над перекладами, хвилюється через затримку останніх підрядників, бо ближчим часом передбачається його поїздка, і якщо поїде, не здавши переклад, сам буде у відчаї. Окрім того, просить подзвонити Тамарі Абакелія, щоб вона якнайшвидше вислала художнє оформлення.
Привертаю увагу і скрупульозність Бажана як літературознавця і редактора. Йому, наприклад, у передмові Барамідзе здається недостатнім і неповним пояснення релігійно-містичного флеру поезії Гурамішвілі похилим віком поета і висловлює думку про можливе скорочення цього місця. Він радить авторові також згадати і навіть процитувати вірш Тичини. Давид Гурамішвілі читає «Витязя в тигровій шкурі» Григорію Сковороді. Підказує, що саме Тичина дав перший переклад вірша Гурамішвілі «Зубівка». Висловлює слушне побажання навести рядки з поеми «Чиковані» пісня про Давида Гурамішвілі. «Як ви дивитесь на таке цитатолюбство?» – запитує Бажан. І там же пояснює. Це було б даниною спробам радянських поетів відобразити у своїй творчості образ великого поета. Адже це не випадковий збіг, а знаменний факт. Примітка: в тому ж листі Бажан повідомляє Барамідзе, що найближчим часом вийдуть також дослідження Косарика і поема «Чиковані», присвячені Гурамішвілі. Бажана дещо засмучує поліграфічний рівень видання. Його збиралися друкувати в Лейпцигу, але на той час там уже не брали замовлення на художню літературу. Бажано особливо незручно було перед художницею Тамарою Абакелі. Не пішли її ілюстрації. Причина – неспроможність друкарні дати високоякісні відбитки кольорових малюнків. Та не лише в поліграфічному рівні сутність зрозуміла. Головне те, що Бажан ще одну велику книгу ввів в обіг духовного життя свого народу. Цілком зрозумілий сумнів, а чи зумів він утриматися на висоті, досягнутий у перекладі «Витязя в тигровій шкурі», був розвіяний остаточно. Поет знову постав як неабиякий версифікатор, глибокий знавець рідної мови і тонкий стиліст. У Давитіані, крім вже апробованого ним Шайрі, довелося перекладати різноманітними розмірами і схемами римування, використовуючи й хореї, і ямби, паралельні внутрішні і перехресні рими. Завдяки Бажанові у Гурамішвілі український читач справді побачив автора, котрий здійснив європеїзацію грузинського вірша. В перекладі, як в оригіналі, мелодії української та російської народної пісні перепліталися з грузинськими і створювали неповторну поліфонічну поезію. Бажан не заспокоївся виданням Давитіані. Йому вже уявлявся музей Давида на Миргородській землі, а біля музею пам'ятник поету. Він довго і наполегливо домагався втілення цього задуму, що став реальністю тільки до декади грузинської літератури в Україні. Нічого серйозного поки свого не роблю. Турбуюся про музеї Гурамішвілі, пише Бажан, 30 березня 1969 року, Антокольському. Коли в травні того ж року грузинських гостей повезли до Миргорода, їх там гостинно зустрів літературно-меморіальний музей з чудовою експозицією, а з символічного дніпровського порога постамента, злагодженого у стилі грузинських та українських національних традицій в архітектурі, постало печальне, але мужнє обличчя воїна-поета. Скульптори Німенко та Обезюк разом з архітектором Жигуліним
запропонували свою версію скульптурного обряду у Гурамішвілі. Адже не дійшло до нас жодного портрета Давида, коли не рахувати його в автошаржу на полях власного рукопису. А тепер можу вважати, що зробив усе можливе для увічнення пам'яті Давида Гурамішвілі, сказав у той день Микола Платонович Олександру Барамідзе, який тепер уже через 20 літ як учасник декади знову відвідав Миргород. Вийшло, що не все. Він встиг ще раз прославити ім'я Давидове. До 275-річчя з дня народження зусиллями двох видавництв «Мистецтво» і «Хело в небо» «Мистецтво» Давитіані з розкішними слайдами фотомайстра Дерлеменка був виданий трьома грузинською, українською, російською мовами. Бажан контролював усі етапи виготовлення книжки, від макета до останньої верстки. На урочистому вечорі в Великому залі Київської консерваторії, де 15 жовтня 1980 року під головуванням Бажана вшановували пам'ять Гурамішвілі, за цим виданням стояла довга черга. Тож можна було придбати ще одну двотомну грузинсько-українську збірку Гурамішвілі у перекладі Бажана, яку подарувало читачам харківське видавництво «Прапор». До нього увійшли поеми «Лихоліття Грузії» та «Весела весна» з деякими скороченнями, а також ліричні поезії. Мені випало бути відповідальним редактором цієї книжки. Щоправда, вся відповідальність полягала у підборі текстів першотвору і контролі строгої дзеркальності перекладів щодо них. У друкарнях Тбілісі та Харкова, виконуючи одночасно роль і коректора, і монтажиста, нерідко доводилося виправляти, переставляти, переклеювати переплутані грузинські рядки. До урочистостей Бажан готувався ґрунтовно. У мене зберігся протокол, який я вів на засіданні ювілейної комісії СПУ 17 червня 1980 року. Там були присутні Коротич, Драч, Збанацький, Новицький, Крижанівський, Мороз, головував Бажан. Ухвалили включити до дієвого плану роботи ювілейної комісії основні заходи, провести спільне урочисте засідання Спілки письменників України та Інституту літератури Академії наук УРСР імені Шевченка, порадити обласним відділенням Спілки письменників України провести літературні вечори, присвячені Гурамішвілі, зокрема в Полтаві, Миргороді, селі Зубівці, а також у Кременчуці, Охтирці, Глухові, Хотині, де Гурамішвілі бував неодноразово. Звернутися з листами до видавництва республіки про прискорення видання відповідних книжок до цієї дати, замовити скульптору Німенку пам'ятні медалі. Ці та інші заходи, намічені комісією, були вчасно виконані, як і запевнив Бажан уряд Грузії. Дякуючи за введення до складу республіканської комісії, він писав: «Докладу всіх зусиль, аби і на Україні була відзначена ця знаменна дата». У цьому листі поет навіть фантазує з приводу проведення урочистостей в Грузії. «Знаю, що в Сагурама, в літературному музеї, буде, звичайно, все зроблено для прикрашення того місця, де 275 років тому
грузинське сонце осяяло личко малого датітко. Можливо, під старим горіхом біля будинку музею, під спеціальним навісом, поставити старовинну грузинську колиску, над якою під час екскурсії звучала б, як одноголосий жіночий наспів, колискова пісня, грузинське «Івнана» і російське «Батюшки Баю», українське «Люлі-люлі» і подібні ж мотиви інших народів. Гадаю, це брало б за душу. На стіні музею можливо розмістити на мармуровій дошці викарбовану карту важких життєвих шляхів поета. Від цього саду на Дарагві далеко йшли його шляхи і до Москви, і до Києва, і до Хотина, і до Астрахані, і до Миргорода. Бажан знав, що лікарі не дозволять йому поїхати на Гремішвільські урочистості до Грузії. Однак десь у глибині душі сподівався все-таки на чудо, а раптом поталанить, а раптом здоров'я не підведе. На жаль, дива не сталося, і українська делегація у складі Загребельного, Косарика, Драча, Кородича, Новицького, Німенка та автора цих рядків на початку жовтня 1980 року вилетіла до Тбілісі без Бажана. У ті дні йому минало 76 років, і господарі мали усі підстави згадувати разом автора Давітіані та його перекладача. Коли ж ювілейне свято перемістилося на українську землю, і грузинські гості вже приїхали до Києва, Бажан знову опинився в центрі особливої уваги вдячних гостей і земляків. Він був щасливий від усвідомлення своєї високої місії повпреду двох літератур і навіть не намагався він упорядковував ще й збірку Шаншіашвілі, організував доповнене перевидання творів Церетелі, перекладав поему «Чіковані» – пісня про Давида Гурамішвілі. На початку 50-х років у Бажана з'явилася ідея видати двотомну антологію поезії грузинського народу. Здійснення задуму дещо затяглося. По-перше, таке видання вимагало колосальної підготовчої роботи. По-друге, планувалося перевидання витязя в тигровій шкурі та Давітіанів. Бажан не звик до механічних повторень уже зробленого. Він щоразу правив переклади, вносячи в них необхідні корективи. Особливо в ті класичні речі, наука, про які розвивалася, нові тлумачення учених того чи іншого образу, а то й цілої концепції автора, повинні були відбитися і в бажанівських перекладах. У березні 1957 року Бажан отримав сигнальний примірник нового видання «Витязя в тигровій шкурі» у своєму перекладі. З цією приємною звісткою він звертався до Чіковані, повідомляючи, що починає готувати антологію. «Я буду редактором», – пише Бажан, «а організатором доведеться, напевно, взяти Новицького. Хтось із нас повинен буде на початку літа виїхати до Грузії, а хтось повинен буде привезти переклади.
Не знаю ще, як з Новицьким поділю ці обов'язки, але особисто дуже хочу знову приїхати до вас. Робота над антологією тривала 3 роки. 2 томи з передмовою, біобліографічними довідками про автора, з необхідними коментарями, загальним обсягом близько 50 друкованих аркушів, були підписані до друку в кінці 1961 року. І незабаром прийшли до читачів. Антологія увібрала в себе кращі зразки грузинського фольклору. Поезії давніх поетів Чахрухадзе і Шавтелі, уривки з витязів тигрові шкурі, творчість кращих митців наступних століть, Теймураза II, Йосипа Дбілеїлі, Арчіла II, Сулхан Саба Орбеліані, Вахтанга VI, Бесікі Саят Нова. Щедро були репрезентовані видатні поети 19-го, початку 20-го століття, представники романтизму і критичного реалізму Чавчавадзе, Бараташвілі, Орбеліані, Чавчавадзе, Церетелі, Важапшавела та інші. Другий том повністю представляв поезію радянського періоду. Для реалізації такого масштабного видання Бажан мобілізував кращі сили української літератури. Серед перекладів бачимо Тичину, Рильського, Сосюру, Малишка, Первомайського, Терещенка, Бориса Тена, Гончара. Були залучені і поети молодої генерації Гончарук, Степанюк, Ткаченко, Швець. Роль кур'єра і виконавця чорнової, але необхідної роботи, які понамічалися, випала Новицькому. Він разом з бібліографом Тамарою Ангуладзе упорядкував обидва томи, уклав біографічні довідки, тлумачення деяких слів, імен, назв і термінів. Чимало попрацював він і як перекладач, і як один із співредакторів. Основний тягар обов'язків і відповідальності, звичайно, лежав на Бажанові і Чекувані, якого український побратим одразу впряг у почесне ярмо підготовки двотомника. «Справа дійсно чекає тебе, Симоне. Без твоєї допомоги українська антологія грузинської поезії не зможе далі рушити. Необхідна і твоя порада тут, у Києві, і твої дружні втручання і допомога там, у Тбілісі», пише Микола Платонович 6 травня 1958 року. А справа полягала в тому, що Симон мав організувати підрядники, їх виконували професор Вірсаладзе і поет Надірадзе, передмову, її писали у співавторстві Брамідзе і Мергвелашвілі, а також давати консультації з різних питань – від біографії авторів до реалій окремих творів. Того ж року в Тбілісі відряджають Новицького, який, за висловом Бажана, везе 2 товстелезні томи українських перекладів грузинської поезії для антології. І в помешканні Симона, і в спілці письменників Грузії йшло жваве обговорення рукопису. Бажану довелося уважно перечитати море перекладів. Різні епохи, різна поетична мова, різні образні системи, стильові прийоми. Український поет чудово відчуває ці нюанси, а там, де трапляється відхилення від оригіналу, намагається разом з перекладачами виправити становище. Лева частка перекладів випала саме Бажанові. 26 авторів антології із 74 були представлені ним. Окрім творів Руставелі та Гурамішвілі, він повністю переклав добірки поезії
Бесікі Важіпшавела та Бідзе Каладзе. Видання двотомної поезії грузинського народу стало значною подією в літературному житті двох братніх народів. Український читач уперше дістав можливість простежити багатовіковий шлях поетичного мистецтва Грузії від язичницького гімну сонцю «Лілео» і давнього епосу «Амірані» до добірок тоді молодих Анни Каландадзе і Мухрана Мачавріані. А Микола Платонович тим часом уже виношував нову спокусливу ідею і, як завжди, ділився нею з Симоном. «Я тут з молодими поетами задумав зробити щось на зразок маленької антології грузинської сучасної поезії. Примітка, тоді з різних причин реалізувати цей намір не вдалося. Антологія молодої грузинської поезії «Сонячне Грона» вийшла в видавництві «Молодь» 1970 року, підготовлена зусиллями учнів Бажана та без участі його самого. Важко з цим юним самовпевненим народом працювати, треба лаятись, вчити їх, а сил не вистачає. Правда, лаятися треба не дуже. Їх і так занадто лаяли донестями. Це із листа від 3 серпня 1964 року. Відлуння хрущовської тяжби з інтелігенцією, його сварки з Вознесенським, Євтушенком, Неізвісним та іншими прокотилися і по Україні. Він ще стояв біля керма, і місцеві критики-бойовики із Старої гвардії, активістів, натхненно піддакували вождю волюнтаристу. Звинувачували молоде плем'я шістдесятників у безлічі смертельних гріхів. І тут ще не найбільше припало драчу Вінграновському Ліні Костенко. Бажан мав на увазі саме цих поетів та їхніх ровесників, котрі сміливо ламали старі стереотипи часів культу і утверджували нове поетичне мислення. Він підтримував молоду зміну у справедливій боротьбі за вистраждане і ними самими здобуте місце під сонцем. Відкривати таланти, підтримувати, опікувати було його внутрішньою потребою. Не випадково Бажан повіз Павличка, Драча, Коротича до Грузії для участі в декаді української літератури. Ця декада, яка відбувалася з 2 по 12 жовтня 1964 року і збіглася з 60-річчям Бажана, мала на меті розширення і зміцнення особистих живих контактів між майстрами пера двох братніх республік. Маршрути декади пролягли по всій Грузії, від сходу і до заходу, від Причорномор'я до засніжених вершин. Для Бажана це була мандрівка у молодість, у неповторні літа натхненної праці над перекладом «Витязя в тигровій шкурі» та «Давитіані». Цього разу не супроводжував українського поета Чіковані. Осліплий від важкої недуги, він не міг також пройти стежками і шляхами тривожної, водночас щасливої молодості. Приречений на вічну темряву, він не втрачав мужності, і коли Бажан разом з українськими письменниками відвідав його, та навіть підняв келиха. За свідченням Маріки, дружини Симона, Микола весь час плакав, не міг стримати себе. Він дізнався про хворобу друга ще до приїзду в Грузію і всіляко намагався підтримати, допомогти йому.
24 квітня 1964 року Маріка занотувала у своєму щоденнику. Сьогодні дзвонив Микола Бажан з Москви, передав вітання, сказав, що і вони багато думали, де б зробити Симону операцію, і дійшли до висновків: краще у нас, бо в дорозі натомиться, судини так набрякнуть, що, можливо, стан здоров'я ускладниться. Сказав, що сьогодні повертається до Києва. Раді були чути його голос, адже стільки у нас гарних споменів про спільно прожиті дні. У ті дні йому вдалося знову побувати в Сурамі, як і того серпневого ранку 1952 року, коли на високому хребті вперше звелася в бронзі і граніті мужня постать Лесі Українки. Він з особливим трепетом ставився до творчості геніальної поетеси і був дуже схвильований, коли Тамара Абакелія, чудовий художник і скульптор, завершила роботу над її погруддям. Бажану назавжди запам'яталося урочисте відкриття пам'ятника і особливо танок Тамари, котра вела по танковому колу своє майже нерухоме, ледь-ледь хитливе, тонке і граціозне тіло. Лише руки тремтіли, бриніли тонкі пальці, і здавалося, кожен з них співає, як переливи Саламурі, як струни Пандурі, як мелодії еолійського співу, де кожен наспів окремі і всі разом спільно, вільно і дружно сплетені поліфонічною гармонією. В особі Тамари Абакелія грузинський народ віддячив Україні за вшанування пам'яті Гурмішвілі, де чимала заслуга належить Бажанові. Щодо його пієтету перед Лесею, то мені здається, окрім усього іншого, це було зумовлене ще й тим, що він вважав її своїм безпосереднім попередником на ниві українсько-грузинського єднання. На думку Бажана, саме Леся Українка переклала славнозвісний вірш Баратішвілі «Мерані», який опублікувала під псевдонімом Сергій Палій у журналі «Рідний край». Через Сурамський хребет Рікоцьким привалом учасники декади, гості і господарі прямують у Західну Грузію. Ось і містечко Харагоулі, коли через донос брат Маріки Зураб був звільнений з роботи в Держплані Республіки, він одразу ж влаштувався тут працювати економістом і радо приймав Симона з його українським другом. Не один день вони працювали в Харагоулі над перекладом «Витязя в тигрові шкури».Про ті далекі дні Бажан писав у своєму листі до Чіковані. «Пам'ятаєш, Симоне, все те, що так заспокоювало і радувало нас, коли ми виходили із Харагоулі і йшли по схилах Імеретинських гір, заглядаючи по дорозі у виноградники і зриваючи квітки гранатових дерев? Багато води спливло відтоді, але незабутнє забути не можна. Харагоулі, Борисахо, Вардзія, Тбілісі, підніжжя Казбеку, Сагураму. Я називаю ці імена, і тепло обливає моє серце.
Цілий рій спогадів викликав у Божана приїзд до древнього Кутаїсі. Улітку 1940 року, під час святкування сторіччя з дня народження Церетелі, на яке приїхав з чудовим подарунком, томиком українських перекладів поета, він блукав екзотичними вулицями легендарного міста Айя, згадуваного ще Аполлонієм Родоським у своїй Аргонавтиці. Вірний юнацькому захопленню світової архітектурі, Бажан відвідав усі визначні пам'ятники міста і його околиць. Вкарбувалися в пам'яті мозаїчна богоматір величного Гелацького храму, яка так нагадує зображення цього ж лику на стіні Київської Софії. Особливо вразили його руїни колись грандіозного собору Багрята. Він милувався кожним уцілілим орнаментом його каменів, що так майстерно викарбувала щедра рука різьб'яра, подумки уявляв творче натхнення каменярів, рабів і чудодіїв, які з каменю виростили виноградні грона і досягли безсмертя. Знову зігріло душу проміння світлосяйних емеретинських днів. Такими вони і закарбувалися у вірші «На руїнах Кутаїсі». В українському літературознавстві помічено, що Бажан у цьому творі досить виразно перегукується з віршем Лесі Українки «Напис в руїні», де також йдеться про безіменних зодчих, які зводили величні єгипетські піраміди. 9 жовтня 1964 року в пресі з'явилося повідомлення про нагородження Бажана орденом Леніна, а також указ Президії Верховної Ради Грузинської РСР про присвоєння йому звання заслуженого діяча мистецтва Грузії. Правління Спілки письменників Республіки від імені численної родини грузинських літераторів всього грузинського народу привітало ювіляра, котрий своєю подвижницькою працею проклав міцний міст братерства між народами. Леонідзе в газеті «Комуністі» так і назвав Бажана «зодчий мосту братерства». Абашідзе в тій же газеті охрестив свого друга вічно молодим патріархом. Сам Бажан, звертаючись до читачів, зазначав: «Я переступив за 60 років, а мене називають початкуючим патріархом. Вірніше, патріархом, але я додаю слово «початкуючий», бо ще відчуваю юнацьку енергію». 11 жовтня у Тбілісському академічному драматичному театрі імені Шада Руставелі відбулося урочисте закриття декади. Через кілька днів за підписом її учасників із Києва надійшла телеграма до Спілки письменників Грузії, де були такі рядки: «Дружити – це значить любити, а любити – це значить добре знати один одного. Наша декада поглибила взаємопізнання наших літератур, поставила перед учасниками декади, перед усіма українськими літераторами завдання зробити все для ще ширшого знайомлення українського народу з братньою грузинською культурою». Провідна роль у виконанні цього завдання, зрозуміло, відводилася Миколі Бажану. У вересні 1966 року Микола Бажан разом з Миколою Тихоновим стали героями Всесвітнього Руставелівського форуму. Їм обом були присуджені звання лауреатів Державної премії імені Шада Руставелі. Поет так згадував момент вручення дорогої йому нагороди: «Великий концертний зал на проспекті Руставелі переповнений людьми.
стоїть гімн по-південному жвавий, запальний, нестримний. Нам, Ніколаю і мені, просто бракує сили в серці, щоб знести це святкове збудження, це радісне хвилювання. Ніколай то усміхається, то хмурніє, то раптом блідне. Тож пашить. Я, певне, виглядаю не краще, бо Іраклій Абашидзе, що як голова комітету по Руставелівських преміях має нам нагороди вручати, несе мені склянку води і каже, трохи заїкаючись, «А в тебе є валідол?» «Валідол у мене є, серце витримає і назавше збереже в собі вдячну пам'ять про свято дружби, одне з найдорожчих в житті моєму свят». На свято Бажан привіз витязя в тигровій шкурі, щойно переведеного у Дніпрі, а також поему «Абашидзе Палестино-Палестино», випущену в тому ж видавництві. Український поет не міг не перекласти цю поему, адже вона про Руставелі, про його душевні терзання перед прощанням із тлінним світом. Голоси, почуті Абашидзе через 700 років після Руставелі, виявилися рідними і для Бажана. Він, як і у випадку з піснею про Давида в Гурамішвілі, захопився пристрасними поетичними монологами, що їх вклав у уста великого поета, його далекий нащадок. Бажана захоплювала та одержимість, з якою шукав по всьому світу Абашидзе сліди Руставелі. Вони губилися далеко від батьківщини, чи то на берегах Гангу, чи то в гарячих візках Близького Сходу. Грузинський паломник Габашвілі, що в 18 столітті писав, що на далекій палестинській землі, на одній з колон грузинського хрестового монастиря, він бачив портрет Руставелі. Легенда розповідала, що поет нібито похований там. Оскільки з 19 століття Грузія втратила свою державність і на утримання обителі в Палестині бракувало коштів, вона перейшла до рук грецької церкви. Перевірити достовірність версії унеможливилось на тривалий час. Абашидзе, звичайно, непокоїла ідея відвідати Христовий монастир. Оскільки він опинився на території Ізраїлю, поїздка туди навіть з науковою місією була пов'язана з певними дипломатичними труднощами. Тоді ж у Києві вийшла книжка подорожніх нотаток українського письменника Плоткіна, в якій є глава «Могила Руставелі». У Тель-Авіві автор довідався, що в Єрусалимі поховано великого грузинського поета. Натхненний сенсаційною для себе новиною, Плоткін звернувся до радянського посольства, де їй порадили зв'язатися з постійним представником Академії наук СРСР. За його допомогою монастир знаходився у зоні, що мала особливе стратегічне значення, наші туристи і потрапили під склепіння храму, оглянули фрески, колись реставровані, а тепер уже трохи облуплені, поклонилися праху поета, який за переказом спочиває біля підніжжя правої колони. Плоткін, повернувшись до Києва, одразу розповів цю історію Бажанові. Микола Платонович, знайомий із захопленням свого грузинського друга, вирішив діяти негайно, користуючись підтримкою президента Академії наук Республіки академіка Паладіна. Встановили контакти з відповідними установами, аби виготовити фотокопії фресок Христового монастиря. Абашидзе безмежно дякував українським товаришам не тільки за можливість отримати репродукцію з Єрусалиму,
а й поїхати туди. В результаті наукової експедиції, до складу якої крім нього входили академіки Шанідзе та Церетелі, у жовтні-листопаді 1960 року було знайдено і фресковий портрет поета. Шота стоїть, звівши руки між святими Йоанном Дамаскіним і Максимом Сповідальником. Того, хто це розписав, хай простить Бог, амінь, сповіщає напис. А трохи нижче, великими грузинськими літерами Руставелі. 7 листопада від членів експедиції до Тбілісі полетіла телеграма. Портрет Шота Руставелі, котрий вважали загубленим, знайдено, очищено і повністю відновлено. Це чудовий твір мистецтва. Веземо з собою його кольоровий фотознімок. Отже, Бажан був певною мірою причетний до цієї знаменитої знахідки, що й надихнула Абашидзе на блискучу поему «Палестино, Палестино». У передмові до свого перекладу Бажан писав: «Встановлення фактів, через які розкривається життя великих людей, тим паче життя, заслонене імлою віків, вихорами історії, візерунками легенд, кожне таке встановлення є здобутком людської культури, науки і літератури. Всякий здобуток культури грузинського народу цікавить і радує український народ, зв'язаний нерозривними взаєминами дружби і любові з народом Грузії». У своїй поемі Абашидзе вдалося воскресити могутній голос не лише творця витязя в тигровій шкурі, а й самої історії, волею якої Руставелі покинув улюблену батьківщину і скінчив свої дні ченцем відродженого ним самим монастиря. Бажанові, напевно, було неважко відтворювати слідом за Абашидзе трагічний образ усміхненого поета-гуманіста, чия поезія стала невід'ємною частиною його життя. Тим паче, що в голосах поєдналися тривоги минулого з тривогами сучасності, зійшлися відлуння віків. Поема створювалась тоді, коли вчення наукового комунізму про злиття націй, мов і культур перебувало в зеніті, процвітала Агаївщина. Рішучим протестом ці згубні лжетеорії пролунали тоді голос біля Катамона, в якому оспівана рідна мова її безсмерті. «О, моя мова! О, рідна мова! Ти наш порив, політ наш стрімголовий! Ти знамена, дане вічністю нам, ти наших ран животворний бальзам, ти наших каменів скріплення щільне, ти наших брив марування суцільне. Вмить предсмертної тьми й самоти будеш незмінно зі мною лиш ти». Та й не лише публіцистичний пафос, а й глибокі філософські контексти, що випливають з тонкого проникнення у художній світ, вирізняють поему «Палестино, Палестино». Великий поет і мислитель минулого промовляє з нею живо і переконливо, без вторинності літературщини. У відтворенні складних думок і почуттів Руставелі, які з непідробною достовірністю втілилися в голосах, Бажанові безперечно допомогло ґрунтовне знання концептуальних витоків витязя в тигровій шкурі, що були точкою відліку і для Абашидзе. У голосі біля морів Христового монастиря Руставелі звертається до Бога.
Знаючи, про що йдеться, Бажан, однак, трохи відхилився від оригіналу. Там маємо не усіх причин причина, а найвища мета – мет. Це визначення божества, бо є не доведене істиною, а збагнене вірою. Та річ у тім, що мета мети якраз і відповідає аеропагітичній усіх причин причині. Різниця лише в тому, що причина причин – це бачення зверху, і тому вона найвища мета, мета мет. Бажан виявив тут ерудиційне проникнення в текст, виступив як блискучий тлумач, досвідчений фахівець. І не тільки тут. Кожен голос, прочитаний ним творчо і озвучений натхненно. Обсяг не дозволяє детальніше зупинитися на аналізі всього перекладу, та можна з упевненістю сказати, що він достойно продовжив грузинську тему у творчості Бажана. Так у творчості, бо його оригінальні поезії та переклади перебувають у дивовижній діалектичній єдності. У мене, наприклад, не викликає сумніву міцний внутрішній зв'язок між твором Абашидзе і поетичною новелою Бажана «Смерть Нікоапіросманішвілі», написаною в рік виходу «Палестина-Палестина» українською мовою. Однак не в цьому, можливо, випадковому збігові справа. Йдеться про більш глибинне явище, напрямок художніх і філософських пошуків митця, зацікавленого з'ясуванням суті творчості, суті безсмерті творіння розуму і рук людських. Незважаючи на те, що новела включена до зовсім іншого циклу, вона лише умовно пов'язана з поезією Рільке, твір сприймається як безпосереднє продовження грузинських поезій. Отже, мова не про якийсь вплив чи наслідування, а про духовну спорідненість Бажана з грузинською культурою. Робота над перекладом «Палестину-Палестину» дала поетові хіба що сильний поштовх для написання «Смерті Нікоапіросманішвілі». Бо й тут сповідь великого художника, самотнього і убогого, єдиним багатством якомога розкидані по всьому Тбілісі малюнки сирітки. І тут пристрасні роздуми про життя і смерть, про нікчемність і велич духу. А думав Бажан про Піросманішвілі або просто Піросмані ще з 30-х років, коли інтенсивно відкривав для себе Грузію. Тоді ще не було такої вузькофахової диференціації культури за жанровою ознакою. Письменники, художники, актори, музиканти жили однією родиною, що, як з'ясувалося нині, не так вже й погано. Перебування в такому універсальному колі митців багато в чому допомогло українському поетові цілісно сприйняти духовну скарбницю грузинського народу. Одним із найбільших відкриттів стала для нього малярська спадщина Ніко, художника трагічної долі, кумира символістів, голуборогівців. Його обожнювали Табідзе, Яшвілі, Леонідзе. Особливо цікавився життям і творчістю художника Тіціан, котрий записував спогади людей, знайомих з Піросмані, розшукував і збирав його картини. Уперше про геніального самоука розповів Бажанові саме Табідзе. Доля вихідця з кахетинського села Мірзаані, який за склянку вина чи шматок хліба просто в духанах створював шедеври, була трагічна. У 8 років Нікола став сиротою і випробував усі злигодні життя, був кондуктором,
молочарем, безпритульним. За ним утвердилась слава духовного живописця. Воістину, нема пророка на батьківщині. Та ось у 1912 році у Тбілісі приїздить французький художник Ле Дантю, котрий, побачивши картини Піросмані, вигукує: «Це ж сучасний грузинський Джотто!» Він взяв з собою в Париж декілька робіт художника і навіть опублікував статтю про нього. Роботами Піросмані зацікавилися і в мистецьких колах Тбілісі. Брати Ілля та Кирило Зданевичі зібрали велику колекцію полотен Нікола Піросманішвілі, розкиданих по всьому світу. Його малюнок чи вивіска прикрашали мало не кожен духан і ресторан Тбілісі. Однак автор не дочекався визнання і всенародної любові, яких він заслуговував. Помер у злигоднях, ніким не помічений і не оплаканий. Табідзе, стараннями якого в 1926 році видали колективну монографію про Піросмані, розповідав Бажанові печальну історію його кончини. Коли картини Піросмані знайшли вже своє заслужене місце в музеї мистецтва Грузії, коли почали їх виставляти в залах Лувра і Прадо, український поет не раз под думки повертався до біографії художника, аж поки в душі не визріла поема. Піросмані вмирає. Вичерпався час перебування на землі. Одним поглядом можна охопити пройдене. Останній монолог, останні судження. «Що я умію? Фарбу класти на шмат цирати, речі обличчя й гори обрисами наділяти, з чорним єднати сині, з сірим блакить єднати, складати кольори світу, прості, як світ сполуки, так, як дудар виводить живим своїм надихом звуки». Щоправда, Піросмані сам все життя був нещасним, але ціну своєму талантові і творінням без сумніву знав, тому таким каяттям просякнуті його слова. «Та гине мій крик, вмальований в очі людей і звірів, під куревою базарів, під стелею трактирів, і от я кухонній конурці, як пес безпритульний, захирів. І згасла моя видющість, в яку я даремно вірив». Єдиною втіхою вмираючого лишаються його малюнки. В них він вбачає сенс свого існування на землі. Відомий кожному справжньому митцеві сумнів непокоїть душу художника. Його затьмарений погляд прикутий до власних полотен. «Стою перед ним, він мій крах, він і прах, і труна, і могила, він яма і діра, він ніщо, він навіть не тінь, без сила». Це найвищий трагізм людини, яка непоміченою і невизнаною йде з життя. Автор ще раз тряхнув стариною і поему про Піросмані написав у формі, наближеній до руставелівського шаєрі, підсиливши тим самим емоційний ефект вірша, його національну забарвленість. У кінці твору художнику мариться, що хтось приніс йому їжу, фрукти, хвилинна пауза, і своєму доброзичливцеві він гукає: «Думаєш, прорва їдла, бо мало в житті нажирися? Думаєш, купа м'яса, ворох цибулі і перцю?
Думаєш, до тебе приперся, напившись ущерть я? Ні, думаю, це благовістя. Думаю, це безсмертя. Двірник Пірасманішвілі здається передягненим посланцем Бога. Натяк поета стає зрозумілішим саме в двірнику та інших полотнах безсмертя їх автора. У поемі яскраво і переконливо змальована щедра природа Грузії, яка не тільки зміцнює ймовірність географічного колориту, а й виступає в роль єдиного лікаря, збуджує іскру надії у героя. Поет узагальнює свій філософський задум. Розпач народжується від пасивності. Хто на світі сіяв добро, частину своєї души присвятив здійсненню світлих мрій, того надія не облишить. Надія Пірасманішвілі – його творчість. Головне в поемі «Бажана» – це саме той психологічний процес, коли митець на межі відокремлення душі від тіла піднявся до розуміння свого вічного зв'язку зі своїм творінням. Чим ще багата бажанова грузиніана другої половини 60-х років? Передусім новим виданням поезії Ніколаза Бараташвілі. Він узяв на себе благородну місію редактора перекладів свого колишнього патрона Івана Кулика, виданого понад 30 років тому. На цю книгу разом з ім'ям перекладача на тривалий час з відомих причин було накладено табу, та й без цього вона встигла стати раритетом. Можна сказати, що Бажан з олівцем в руці пройшовся по кожному рядку, набагато поліпшивши ритміку, євфонію, де це, на його думку, вимагалося. Деякі вірші, як от «Присмерк нам танцмінді», «Думи на березі Кури», «Могила царя Іраклія», довелося перекласти знову. І він запропонував власний переклад славнозвісного «Мирані» поруч з перекладами того ж Кулика, Карського, Паламарчука, щоб і цим ще раз засвідчити ту вагу і шану, яку складають великому поетові братнього грузинського народу, письменники, всі діячі культури, весь народ радянської України. До 150-річчя з дня народження Бараташвілі Бажан написав і статтю «Політу безсмерті», в якій дав цікавий огляд шляху, пройденого українськими перекладачами з метою якнайдосконалішого освоєння творчості цього печального і непокірного поета. Того ж 1968 року Бажан перевидав і пісню про Давида Гурамішвілі «Чіковані». Власне, це було майже нове видання, бо увійшли до нього перекази 14 нових розділів, так і не опублікованих за життя автора. У передньому слові Бажан склав шану іменам двох поетів – Давида і Симона, віддалених століттями та зближених любов'ю до батьківщини, а також і до України. «Посилаю тобі, Марікушко», – писав поет Маріці, щойно видану пісню про Давида. Не дуже вдалий вміщений портрет Симона і названо обкладинці чомусь така «Поема». Я не бачив ескіза і був вражений, чому не пісня про Давида Гурамішвілі. Але вже пізно, книжка надрукована. Зараз готую українське видання Бараташвілі. Треба до вересня видати книжку, щоб приїхати не з порожніми руками.
Ми вже знаємо, що Бажан лишився вірний своїй традиції не їхати до Грузії з порожніми руками. Українська книжка печального вершника Мирані яскравою квіткою вплелася у вінок братерства наших культур. 1968 рік виявився взагалі урожайним на переклади з грузинської. Видавництво «Радянський письменник» випустило 12 книжок провідних грузинських поетів, учасників майбутньої декади, що планувалася на весну наступного року. У Дніпрі вийшов збірник статей